Вчора у металургійному районі в одному з будинків по вулиці Вокзальній сталася пожежа. В умовах сильної задимленості приміщення рятувальники працювали в апаратах на стисненому повітрі. В одній із кімнат на ліжку виявили літнього чоловіка. Його доправили до Тисячки. Чоловіка 1952 року народження, на руках винесли на свіже повітря, і вже працівники екстреної медичної допомоги привели чоловіка до тями. Подальшому його було госпіталізовано до другої міськлікарні з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. В час даної пожежі вогнем знищено майно на загальній площі 4 квадратних метри. Орієнтовна причина даної пожежі – це коротке замкнення в електропроводці обігрівача.